хотів би наголосити, що у нас об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін. Готуємося до опалювального сезону. Вчора розпочали вже прийомку котелень до розпочатку опалювального сезону. Перші працівники у нас Черкаси Газ вже були. Приймаємо котельні. Я думаю, що початок опалювального сезону з настанням відповідних погодних умов, а це середньодобова температура протягом 3 діб повинна бути нижча, ніж плюс 8 градусів, ми розпочнемо опалювальний сезон в нашому місті. Звичайно, багато запитань по місцям загального користування. Я вкотре наголошу, у нас і була нарада на цьому тижні під головуванням профільного заступника з головами ОСББ по місцям загального користування. Вкотре наголошу, що є наказ Міністерства нашого профільного житлово-комунального господарства про те, що про розподіл плати за місця загального користування і централізоване опалення. Звісно, розподіл міняється з цього року, він змінився з 1 січня. Ми в цьому році, Енергопромтранс змінило розподіл плати за місця загального користування з 1 січня. Наше комунальне підприємство буде з початку опалювального сезону змінено розподіл. Тобто люди, які мають індивідуальне опалення, будуть за місця загального користування платити більше, згідно методики, яка затверджена міністерством відповідним. А люди, які мають централізоване опалення, будуть платити менше. Відповідно, ця плата буде перекладатися на людей, в яких є індивідуальне опалення. По водопостачанню у нас все нормально працює водопостачальне підприємство. В цьому напрямку ми і працюємо по енергозбереженню, енергоефективності. Є приємні новини від комунального підприємства. Ми в порівнянні з минулим роком, завдяки заходам, які ми запровадили по комунальному підприємству, ми зменшили споживання електроенергії. Звичайно, для комерційних споживачів електроенергія щоденно зростає. Сьогодні вона вже складає більше 5 гривень за 1 кВт. Але ми тим самим економимо кіловати і доганяємо електроенергію по грошам. Для фізичних споживачів, для громадян електроенергія стабільна залишається, а для комерційних, звичайно, кожен день іде зріст електроенергії. Вже сьогодні, повторюсь, більше 5 гривень складає вартість електроенергії. Це і бюджетні всі установи, і комунальні підприємства. Але такий ринок ми, на жаль, нічого зробити не можемо. По комунальному підприємству «Комунальник» ми продовжуємо усунення аварійної ямковості, завершили ремонт вулиці Івана Мазепи, завершили ремонт вулиці Федорова. Сьогодні бригада приступає, підготовчі роботи будуть проводити на вулиці Одеській, з понеділка ми приступаємо до ремонту вулиці Одеської. Крім того, розпочали підготовчі роботи по поточному ремонту асфальтобетонного покриття по вулиці Пермській та по вулиці Федорова. Сьогодні там працює вже техніка відповідно, вчора працювала, сьогодні, позавчора. Я думаю, з понеділка ми вже асфальтобетон положимо на відповідній цій вулиці. Відремонтуємо зливову каналізацію, тому що там є проблематика. Відповідна техніка сьогодні працює. Було моє звернення з приводу прибирання кладовищ. Я повторюсь, звертаюсь до всіх. Я розумію, що кладовища у нас деякі в занедбаному стані, в тому числі і орел. Ми що зими вичищаємо, що зими вирубуємо порость, дерева. Тому взимку ми, комунальне підприємство, розпочне ці роботи. Я не звертаюсь до прибирання всього кладовища, звертаюсь до прибирання могил ваших родичів, шановні мешканці, тому що відповідне сміття ми будемо вивозити, у відповідні місця прошу складати це сміття, вода на кладовищах є, якщо при необхідності земля, пісок ми завеземо, якщо це потрібно, це ми весною зазвичай це робимо. Основна сьогодні мета – це прибрати порость, амброзію, яка виросла за літній період. Дуже багато звернень по зовнішньому освітленню, люди пишуть, там не світиться, там не горить, без указання відповідних вулиць, зокрема пишуть мікрорайон Загребля. Я хотів би звернутися до всіх мешканців міста. Диспетчерська служба виконавчого комітету 2301, номер телефону, будь ласка, з вказанням конкретної адреси, конкретної назви вулиці, провулку, відповідно, бригада буде виїжджати. Було звернення по вулиці Богдана Хмельницького, 1, до вулиці Якова Водяного, звернення прийнято, ми відповідно відреагуємо, якщо там є зовнішнє освітлення, тобто ліхтарі, ми обов'язково відремонтуємо і включимо, якщо немає, включимо його в план відновлення зовнішнього освітлення, але це капітальні видатки. На жаль,
це так швидко не буде. Багато також звернень з приводу роботи дитячих садочків. Ви всю інформацію можете отримати в управлінні молоді, освіти, молоді і спорту. Будь ласка, звертайтесь туди. Ми сьогодні вже запустили один садочок, який буде працювати повноцінну зміну. Надалі будемо запускати інші садочки. Звернення з приводу того, щоб розпочати роботу раніше, ми приймаємо. Я думаю, відрегулюємо це питання. Єдине питання в нас залишається з харчуванням дітей і з денним сном дітей. Дітей поки що, я думаю, що спільно ми це вирішимо питання вже в найкоротший час. Хотів би ще зупинитися по коронавірусній інфекції. У нас 28 хворих сьогодні перебуває на стаціонарі в міській лікарні. Коронавірус у нас є, нікуди він не дівся протягом останніх років. В зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду прогресує ця хвороба, але лікарня повністю всім забезпечена, забезпечена медикаментами. У нас працює КТ-кабінет, який відповідно до направлення лікаря здійснюємо безкоштовно, якщо людина перебуває на стаціонарі, безкоштовно відбувається КТ, це в нашому міській лікарні. Крім того, медичним працівникам заробітна плата виплачується вчасно, затримок по заробітній платі нема. В лікарні сьогодні відбуваються ремонти в неврологічному відділенні, про які ми говорили. Ми готуємося активно до зими, робимо ремонт системи опалення в нашій лікарні, тому що вона з 66-го чи 68-го року не ремонтувалася, взагалі нічого там не робилося. Сьогодні ми реконструкцію проводимо цього, я думаю, до 15 жовтня ми завершимо реконструкцію, зокрема опалення по міській лікарні. І поступово, потихеньку, власними силами підприємство, тобто лікарня, виконує роботи по ремонту неврологічного відділення. Сьогодні в нас відбудеться зустріч з благодійними фондами. Можливо, ми завдяки нашим європейським партнерам забезпечимо лікарню сучасними ліжками, які потребує, зокрема, неврологічне відділення, тому що там перебувають лежачі хворі, в основному це інсульти, якщо ви знаєте. Тому будемо працювати і в цьому напрямку. З приводу внутрішньопереміщених осіб у нас щодня вони додаються. Вже сьогодні близько 7 тисяч внутрішньопереміщених осіб офіційно зареєстровані в місті. Звичайно, дуже багато людей запитують про допомогу гуманітарну. Ми звернулися і до обласної військової адміністрації з листом про надання гуманітарної допомоги і до благодійних фондів, до благодійних організацій, це World Kitchen і інші організації. Я думаю, при надходженні цієї гуманітарної благодійної допомоги ми обов'язково будемо допомагати внутрішньопереміщеним особам. Тому що сьогодні із Запорізького регіону до нас дуже багато звернень, хочуть люди переїхати в місто. На жаль, ми не можемо всім забезпечити житлом, відповідним інвентарем, спальними місцями, але стараємося максимально прийняти людей в наше місто. Питаю, чи не можна врегулювати питання щодо відміни продажу алкоголю вільного? Адже скаржаться, що і військовим продають, і людям в формі, і взагалі багато молоді навіть в комендантську годину ходить в дію алкоголю вночі в темноті. У нас залишається той же графік комендантської години з 23 до 5 години ранку, і продаж алкоголю у нас дозволений з 8 години ранку до 20:00. Відповідно, знову ж таки, звернемося до підприємців з відповідним зверненням. При надходженні таких звернень, будь ласка, повідомляйте поліцію, вони повинні реагувати. А якщо військовим продають, повідомляйте військову службу правопорядку, ВСП. Ми сьогодні, я думаю, обновимо номера телефонів. Якщо десь військовослужбовці порушують закон, якщо військовослужбовцям продають алкогольні напої в формі, будь ласка, звертайтесь, номер телефону ми обов'язково повідомимо сьогодні в Телеграм і звернемось до підприємців щодо продажу алкоголю. Що на даний момент з СМРЗ? СМРЗ на даний момент воно стоїть фонду гарантування вкладів у власності, скажімо так, тому що є заборгованість даного підприємства перед банком. Банк звернувся в фонд гарантування вкладів. Фонд гарантування вкладів виставив на продаж дане підприємство. На жаль, міська влада не може відповідно впливати на даний процес. Тому перші торги, наскільки мені повідомили, вони не відбулися. Не знаю, яка там сума була, будуть наступні торги. Тобто держава, фонд гарантування вкладів виставив на продаж дане підприємство, тому що по зобов'язанням підприємство СЕМС не виплатило відповідні кредити, тому така ситуація на сьогодні залишається на підприємстві. На жаль, це було одне з найбільших платників податків нашого міста.
і надходження не надходять і в наше місто від даного підприємства, і за землю, і ПДФО. На жаль, люди не працюють, на жаль, не отримують заробітну плату. Дуже є багато, на жаль, але це приватне підприємство, яке було в приватній власності, не в державній власності. Ми зверталися, я вже повідомляв, і до РНБО, і до відповідних служб, щоб прийняти, можливо, націоналізувати це підприємство, можливо, прийняти в державну власність. Була ідея прийняти його до «Укрзалізниці», створити державне підприємство. Але поки що фонд гарантування вкладів виставив його на продаж, тому що це є приватна власність і повинно повернути кошти, які підприємство свого часу взяло в банку. Минулими ефірами було питання, що робити працівникам цього підприємства, які не отримують зарплату, чи можуть вони хоча б претендувати на субсидію? Ну, звичайно, всі люди можуть претендувати на субсидію. Була раніше умова, що якщо немає доходу, то... При наданні відповідних документів ви можете звертатися в наше управління праці та соціального захисту, отримувати відповідну субсидію. Я хотів би ще зупинитися на тому, що з 1 жовтня у нас є реформа в нашій країні. З 1 жовтня виплати субсидії пільг буде здійснювати пенсійний фонд. Нам до 1 грудня відповідні процедури потрібно провести по передачі цих повноважень пенсійному фонду. Зараз ми вже зустрічалися з пенсійним фондом і з нашим управлінням праці та соціального захисту. Нам потрібно, щоб нічого не зупинилося, нічого люди щонайменше не відчули на собі цю передачу до пенсійного фонду. Звичайно, цей процес не легкий, цей процес не швидкий. Ми повинні здійснити всі передачу всіх повноважень і всіх прав до пенсійного фонду, але ми прийняли рішення, що все ж таки у нас залишаться адміністратори, які будуть приймати документи по наданню пільг і субсидій, щоб люди не зупинилися і не постраждали, як мінімум. Тому що в пенсійному фонді також вичерпаний людський ресурс, матеріальний ресурс. Тому я думаю, що в цьому напрямку ми будемо працювати. А люди, які звертаються, ви відповідно звертаєтесь в управління праці та соціального захисту, вам будуть надані рекомендації. Якщо вам можливо надання субсидії, вона відповідно буде надаватися. І було запитання, чи надається субсидія по місцям загального користування, відповідаю, що по ті люди, які сплачують за місця загального користування, вони відповідно також можуть звернутися за наданням субсидії, тому що з цього року за місця загального користування буде нараховуватися субсидія. Чи звітують десь депутати про свою роботу, де можна про це дізнатися, які вони роблять саме вклад, контролюється робота органів місцевого самоврядування? Ну, відповідно, робота органів місцевого самоврядування контролюється всіма службами, повірте мені, і Державною фінансовою інспекцією, і іншими відповідними службами. Ми звітуємо і щодня, і сьогодні обласна військова адміністрація контролює всю нашу діяльність. Навіть проведення сесій міських рад ми погоджуємо з обласною військовою адміністрацією, надаємо перелік питань, і відповідно контролюючі органи перевіряють цю діяльність. Щодо звіту депутатів, згідно закону про місцеве самоврядування, депутати повинні звітуватися перед своїми виборцями. Це може бути звіт електронний, може бути звіт в інтернеті, може бути звіт в будь-яких засобах масової інформації. В тому числі є звіт міського голови, не рідше, ніж раз на рік. В минулому році я звітувався, в цьому році обов'язково прозвітуюсь про свою роботу. А депутати, відповідно, по своїм округам, це виборчі, скажімо так, виборчі люди, які повинні звітуватися. І я особисто впливу на депутатів не маю і не зобов'язаний їх заставити звітуватися перед своїми виборцями. Щиро дякую всім мешканцям за нашу роботу, за наш волонтерський рух, за нашу благодійність, за те, що ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб. Щиро дякую Збройним силам України, які сьогодні показують характер, який сьогодні показує дух, який сьогодні продвигаються в Херсонському напрямку, в Харківському напрямку. Бажаю всім миру, добра, благополуччя і обов'язково перемоги якнайскоріше. Слава Україні, слава Збройним силам України, все буде Україна.